стать это наличие этой бумажной палаты. Доступ точно изобретает так. Функция этого пункта нашего запрошения на выходу. Місцевий час 13 години 10 хвилин. Температура повітря 12 градусів вищого нижнього. Перед виходом з АТК, будь ласка, переконатися, що вона залишила особисто речальне багажник полиці та в кишені передніх крісел. Шановні пані та панове, дякую за вибрану компанію «Азур» України. Ми будемо завжди раді зустрітись на посту наших літаків. Бажаємо вам приємного перебування в Києві або вдалого продовження вашої подорожі. Дякуємо за увагу. Gallery Center, welcome to Kyiv-Boryspil International Airport. For safety, ask you to remain seated and keep the seatbelts fastened and not open automatically. Until the airport counter complete stop, the seatbelt sign is also now in station to exit. The local time is 10 minutes past 1 p.m. and the outside temperature is 12 degrees above zero. Before leaving the airport, make sure that all the beans are supported in front of you to make sure that you have all the dust on the road to you. Шановні пані та панове, ще раз щиро дякуємо за подорож з авіакомпанією «Азур». Ми завжди наполегливо працюємо над досконаленням наших послуг як та землі.